Моє ім'я Миколай, я служу в Збройних силах України, а знаходимося ми в Донецькій області в напрямку Первомайки-Пісок. Я родом з Маріуполя, тобто майже місцевий. Я медиком став тільки під час повномасштабки та піти, але мені кажуть: добре, ти підеш, в нас є 2 медика, один з них твоя жінка, ти підеш, в нас буде 1 медик, а скільки приходить бійців поранених? Скільки з них можуть бути критичними? Та скільки вона одна зможе прийняти за вас, людей, на надання допомоги? Він такий: медики мені потрібні тут. Там в мене ті люди, які вміють інші. Твої навики потрібні тут, а не там. І в першу чергу навики медика. Тому що клаптик землі – це дуже цінно, це дуже важливо, але це не важливіше мені за моїх бійців. Якщо ти можеш їх врятувати, краще їх врятуй. А землю ми свою обов'язково ще повернемо. Поясни мені і нашим глядачам, слухачам, ось там за кілька метрів росіяни, тут поранені твої побратими і поряд кохана людина. Як ти зосереджуєшся? Як ти взагалі, от ти працюєш з той, кого любиш, і тут всі, і тут війна. Хилимся живем. Да все просто, обрали такий шлях. Вона свідомо свій вибір зробила, вона контрактник, я також контрактник. Ми військові люди, ми вибрали цей шлях, тому ми повинні йти по ньому. Це зрозуміло. І якщо шлях перетинається так, що мені вдається втримати найцінніше, що в мене є поруч, чому ні? Краще за мене навряд чи її хтось захистить. Тому краще, щоб вона була поруч, а я буду поруч з нею. Це є і опора, і надія, і підтримка одночас. А не хочеться взяти її, запакувати в бандерольку, відправити там, де наші українські чиновники, там в батальйон Монако чи в Австрію? Мабуть, було б добре, але тут треба розуміти, що кожна людина є винятковою, та у кожної людини є своя думка, своє ставлення до цього. І якщо я не буду поважати її ставлення, то, мабуть, я не буду сам людиною. Тому її відношення та ставлення до цього, що вона повинна тут знаходитись. Чому мені заважати цьому? Заради свого, навіть не знаю, хотєлки. Заради свого бажання залишати десь відправляти? Ні. Це вже, так не має бути. Якщо ти поважаєш людину, ти поважаєш її з усіма її взглядами, з поглядами, вибором, та зі всім ти її приймаєш. Якщо в неї такий шлях, все, що може зробити, це бути поруч, якщо це можливо. Скажи, ось ти потрапляєш в оточення неподалік Маріуполя, в тебе бої, в Піски, в інші міста. Коли ти зрозумів, ти бачиш перед собою русських, їхню техніку, коли ти зрозумів, що вони не так звана армія друга в світі, як ви про себе говорили, а що це звичайні нелюди, яких можна знищувати і перемагати? Та все дуже ще набагато простіше. Ви подивіться, хто потрапляє в полон. Хто? Остання людина, котру ми брали в полон, це зек. Дійсно, це зек. Він казав, що він потрапив у в'язницю на 15 років за вбивство. Йому залишалося 3,5 роки, і йому кажуть, що ми тобі їх спишемо, але на війну. Тобто з місця позбавлення волі одразу в казарму, з казарми ти отримуєш все, що тобі потрібно, і на війну. Проти України. 3,5 роки ціною в життя
сумнівний вибір. Ми запитали в нього, скільки вас таких? Він каже, що усі, в кого там погане життя. Тобто 60, а може і більше. Але кожен відповідає за себе, як він казав. Тобто в кожного свої цілі цього. Найбільш мене здивував його прохання. Він попросив знайти його сина. І ми кажемо, окей, давай, кажи, де твій син? Як його звуть, фамілію? Він каже, він 17-го року в ЗСУ зі своєю дружиною. На цьому, мабуть, все, що можна про нього казати. Зрозуміло. Але хто ж тоді, на твою думку, ну добре, 60% припустимо, це наркомани, це злодії, це вбивці, але чимало і наших дуже багато гине. Хто ж тоді вбиває наших хлопців? Коли ти потрапляєш до контакту, це, власне, початку бою, контакт, майже одразу зрозумів, проти кого хто тобі потрапився. Тому що це, якщо це ось такі люди, вони дуже слабкі. В першу чергу, в них немає мотивації. Навіщо це робити? Тобто з нами та все зрозуміло, це наша земля. А з ними їх нічого не мотивує. Немає того бажання, котре змушує тебе внутрішнє бути сміливим, сильним та непохитним. В них цього немає, тому вони програють. Та зустрічаються чаще найманці та контрактники. З ними важкіше, тому що в них є навички. Так, і їх дуже багато. Недооцінювати їх я би не вважав розумним, тому що якщо ти ще не почавши бій, починаєш знецінювати свого ворога, мабуть, ти щось не знаєш. Дуже багато взагалі українців пішло воювати, які не були ніколи військовими, які перше в житті побачили в руках автомат. Але все-таки вони воюють, вони, як ти кажеш, сідають в танки, їдуть і стріляють, і рятують життя. Що б ти побажав ось саме таким хлопцям, чоловікам, які йдуть воювати? Що вони мають зрозуміти і з чого вони мають навчитися, потрапивши сюди? Здобувати більше навичок. Вже багато разів було таке, що люди не встигли отримати потрібних їм навичок, знань або практики, навіть полігони. Тому що ось одна з останніх робіт, дають ПКМ і кажуть, почисти заряди та треба віднести на позиції. Кидають, ставлять хлопцям його, хлопці всі дивляться. Я медик, я якраз тільки закінчив свою працю, витираю руки, зрозуміло від чого. Я дивлюся, а хлопці нічого не роблять. А це все наше життя. Якщо не буде чим, тоді не буде кого. Окей. Я кажу, а ви знаєте, як це все робиться? Вони такі, ні. Такий, окей, дивіться. Тобто іноді треба вчитися, навіть коли ти відпочиваєш, для того, щоб не потрапляти у дуже скрутні становища. Коли не зараз, ще я трохи пограю в гульку, чи подивлюсь смішні відео у Тіктоці чи Ютубі, а в першу чергу подивитися усе озброєння, що в нас є, що нам дають друзі, щоб розуміти, як їм користуватись. Тому що не завжди є можливість вчитися там. Треба вчитися завжди. Дуже бажаю тобі і твоїй дружині великого людського щастя і перемоги. Дякую, що ти є. Вам дякую.